Столичні діти рятують життя хлопчикові з Кривого Рогу. Вони влаштували грандіозне кількагодинне шоу, щоб зібрати гроші на лікування трирічного хлопчика. Павлик Павліченко має страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Лікується в Україні. І щоб боротися за життя дитині, потрібні дорогі закордонні препарати. Таке прекрасне життя, співають діти. Ці слова тут у всіх на устах. Адже вони всі разом зібралися рятувати іще одне дитяче життя. Павликові лише 3 роки, і він ще не зовсім розуміє усі принади цього світу. Його особистий світ – це незмінні лікарняні стіни. Уже 2 роки хлопчик бореться із лейкозом. Як нам сказали врачі одразу, перший день, якщо у вас немає 200 000, не знайдете, краще не займайтеся. Так было сказано. Вот. Ну как не будешь заниматься? Лечимся, боремся, занимаемся. Не остановимся ни при каких обстоятельствах. 20 000 гривень на місяць – це лише приблизна вартість лікування. Щоб полегшити фінансовий тягар, хлопчикові із Кривого Рогу взялися допомагати дітки із Києва. Ми збираємо гроші, влаштовуємо аукціони, ми рятуємо хлопчика від раку крові. І ми хочемо, щоб ніхто не хворів. Свій щорічний звітний концерт «Маленькі таланти» зробили ще й благодійним, а з глядачів взяли плату за вхід. Спочатку вже знала, що це буде благодійний концерт, але все ж таки, коли ми дізналися, для кого він вирішив, для маленького хлопчика, у якого така важка хвороба, все ж таки моя підготовка дуже змінилась. Почала краще якось готуватися, почала серйозніше до цього ставитися. Ми зберемо стільки грошей, які стануть стимулом для того, щоб інші люди змогли долучитися і допомогти Павлику Павліченку вилікуватись і жити повноцінним життям. Нині він проходить останній запланований курс хіміотерапії, а після того на хлопчика чекає відновлювальне лікування, яке дасть надію на одужання. Для родичів Павлика це здається такою близькою, але вистражданою мрією. Ольга Сас, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер». Якщо ви теж хочете допомогти Павликові подолати цю хворобу, всі реквізити знайдете на нашому сайті подробиці.ua у розділі «Ми допомагаємо».